Голос з Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Києві Вітаємо всіх. Хто долучився до прямого ефіру Києва ФЕМ Олег Борисов та Діма Білобров. і це програма голос. Тут ми завжди говоримо про нактуальніші новини нашого міста, нашої країни безпосередньо. І саме ця програма є таку, таким собі комунікатором з киянами, які нас слухають в ефірі Києва на хвилі 98 ефем і. Бачать в ефірі так само. Ви можете переглядати цей ефір на ютуб-каналі Київ.ФМ. Там так само можна буде переглянути все, що вам подобається, не подобається. Лайкати, коментувати та звісно ставити дзвіночки. Ну що ж, ми розпочинаємо. Ну і у нас у гостях Олександр Лінчевський, депутат Київради від фракції Голос ми будемо говорити про новий локдаун, про правила цього локдауну. Та, звісно, не зможемо оминути проблеми партії голос. Звісно, ви можете долучати приєднатися, як Олег Борисов вже сказав, до нашого ефіру. Будь ласка, пишіть нам Viber 098 009 98 98, а також можете телефонувати напряму наш прямий ефір 044 33 30 98. Ну що ж, і ми розпочнемо з першої теми, з першої теми, яку так само хочемо заакцентувати, на якій хочемо заакцентувати увагу, це локдаун. Локдаун 3.0, ми назвали так сьогоднішню тему. е-е Київ готується до вже запровадження карантинних обмежень. Вони почнуть діяти з 5 квітня, тобто з понеділка. І, пане Олександре, дуже цікава ваша думка, позиція вашої фракції, і що взагалі Київ має зараз робити, звісно, на підтримку усіх, хто буде страждати від цього карантину. Це позиція не стільки фракції, скільки медичної науки. Карантин треба було вводити, і треба було вводити набагато раніше. Абсолютно, у нинішньої влади є абсолютно хворобливе уявлення про критерії введення карантину. От тоді, коли всі ліжка заповнились, ось тепер будемо карантин вводити. Я перепрошую, ви про місцеву владу чи про державну? Я про. Ну це окреме питання про державну, але це спойлер. але це треба аргументованіше розкрити. Отже. Локдаун запровамедична наука каже, що локдаун треба запровадити не для того, щоб не заповнились всі лікарні, а для того, щоб менше людей захворіло. Угу. І під час локдауну для того, щоб менше людей захворіло, треба розбудувати систему тестування. Треба підготувати лікарні, і треба максимальними темпами впроваджувати вакцинацію. І ось ці три речі. Власне мережа тестування, відстеження контактів, підготовка лікарень е і вакцинація це є обов'язки центральної влади. Я правильно розумію, що у нас на сьогоднішній день двоє повноцінно вакцинованих в Україні? Чи змінилася ця цифра? А, Страшна. Давайте ми і до цього вернемося. Отже. Локдаун потрібен потрібен був набагато раніше. Він ефективніший, ефективніше працює, коли він є загальнонаціональний. Звичайно, це обов'язок е, власне центральної влади е, і впроваджувати локдаун. І найголовніше. Впроваджувати локдаун не сам по собі, аби вірус відступив, а впровадити локдаун для того, щоб забезпечити ті речі, які перешкоджатимуть спалаху і збільшення кількості захворювання в майбутньому тестування. Лікарні і вакцинації. Ось заради чого робиться локдаун. Зараз же це якийсь такий покруч. Ой, нам більше нема куди класти пацієнтів, давайте впровадимо локдаун. Але не ми, а ви. Тобто, нехай мери міст, нехай о, обласна влада, нехай вони будуть погані, нехай вони впроваджують локдаун, от, а ми будемо хороші, ми будемо, ми будемо думати про двері. От е, Якось так. Е, ну, власне... Це, це, це розкажіть тоді, будь ласка. Це так був спойлер узагальнений. Але якщо повертатися до все ж таки реалії, на жаль, все ж таки, ми переходимо до режиму локдауну з 5 квітня. На жаль, за це відповідає місцева влада не на центральному рівні, і все ж таки. Як що буде діяти зараз Київ? Я маю на озі влада, депутати безпосередньо, які рішення прийматимуть для того, аби цей локдаун пройшов з мінімальними втратами для бізнесу, звісно, для життя, звісно, для медиків? На щастя, ми переходимо до локдауну. На жаль, це звучить як жаль для тих пацієнтів, для чи для тих громадян, чиї родичі зараз не лежать в коридорах київських лікарень і не потребують кисню. А, і якщо бачити ці дві реальності, то на щастя, ми переходимо до локдауну. І я вас запевняю, втрати бізнесові, втрати там будь-які, тобто навіть пов'язані з роботою, з чим завгодно, з кар'єрою. От вони не зрівняні з втратами з втратами родичів. Про це навіть навіть нема про що говорити. А зараз є велика біда. Ми втрачаємо, тобто за ніч ми втратили там, 40, 44 кияни. киянина це ті втрати, які частково їх можна би було попередити, пане Олександре. Я не знаю наскільки я до вас, ну так би мовити, це за адресу. Я до вас поставлю це запитання. Утім, те, що я читаю в міжнародній пресі, виглядає приблизно так: от є сполучені штати Америки, там є два різних штати: є штат Каліфорнія, який керується демократ демократами, є штат Флорида, який керується республіканцями. Там абсолютно різні анти. Антикоронавірусні заходи Флорида максимально відкрита, Каліфорнія максимально закрита. Це такі дві полярності. І е, наскільки я розумію, я не я, ну, не можу так, так е, я не знаю, як це так, отак просто сказати, я знаю стовідсоткові дані, але принаймні те, що я чув і те, що я читав, що приблизно показники однакові по кількості захворілих, по кількості людей, які потребують кисню, і по кількості людей, які там вакцинуються, скажіть, будь ласка, чи відомо вам щось з цього приводу? Е Ні. Е Даних опублікованих, даних підтверджених немає. Ми можемо відстежувати з відкритих джерелах те, що є доступним. Ми можемо порівнювати європейські країни, які публікують статистику, сам Сполучені Штати, але розбивку по штатах я особисто не досліджував. Тобто, це треба буде подивитися. Схожа історія була, знаєте, з Швецією, тоді, коли там рік тому всі казали: ой, шведи не запровадили відкриті, локдаун. Так шведи відкриті, у них немало локдауну, давайте будемо як шведи через рік. Король, чи я не пам'ятаю хто з хто з посадовців вибачився за, за хибні рішення щодо вакцинації, так само тому що це якраз і попередження подальшого розвитку. Це створення розвитку коронавірусу, це створення колективного імунітету. Щодо вакцинації, чому у нас все ж таки так складно вона проходить? Чому так складно домовлятися за поставки, тим більше і для Києва, в тому числі, який з України є лідером по захворюваності на коронавірус? Ем, ну не треба стигматизувати Київ. Він лідер через високу кількість соціальних контактів, через сукупчення, сукупчення через мегаполіс. Абсолютно тому це, це не є якісь такі прокляття київське, а я, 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 я він лідер. Ні, от це суто От, якщо говорити про причини, чому так сталося. Дивіться рік тому, всі країни були в абсолютно однакових умовах. Всі уряди всіх країн. От, якщо Ізраїль е, зараз вже вакцинований майже повністю, от, а, а Україна е, зовсім ні, це значить, що уряд Ізраїлю робив щось таке, от е, щось робив краще ніж уряд України. Якщо на сьогодні кількість вакцинованих на одна на одиницю населення в Гондурасі, от я мовчу вже про Польщу і про яких про наших сусідів є значно більшою ніж в Україні. Це значить, що уряд Гондурасу от спромігся краще підготувати свою країну для вакцинації. Та й все. Тобто, тут ми не можемо знаєте, шукати виправдання. Ай яй, -яй ну що ж ми порівнюємо себе з країнами там великої там сімки, там чи ще щось, чи великої двадцять. Це великі економіки, у них все є. Ні. Тобто є набагато бідніші країни, набагато ну менш розвинені країни ніж Україна, але вони знову ж таки зосередили свої зусилля для вакцинації, і там, скажімо, що ми з вами знаємо про Чилі. А це одна з один з лідерів зараз вакцинації в світі. Тобто, там уряд звернув на це увагу і доклав зусиль. А наш цього не зробив про Чилі. Ми до речі, Тому сьогодні говорили здається. в ефірі. Там вони ж здається закупили китайську вакцину, яка за показниками. Ми там не дає більше 50%, і там, наскільки я знову ж таки знаю, там не зменшується кількість смертності саме через те, що вакцина була Закупили вакцину не найкращої якості. Це небезпечна тема для розмови в медіа. Бо якщо ми підозрюємо, що є якась вакцина хороша, є якась вакцина погана. То ну відповідно, ми підриваємо довіру до вакцинації як процесу. Ні, ми Тому... знаємо одну погану вакцину на 100%. вона не є вакциною. Спутник не є вакциною. Ну, дякую, що ви знаєте про яку. Ми якщо <клінг> ж <клінг> ми відкриваємо сайт Всесвітньої організації охорони здоров'я, ми там знаходимо ковішилд там чи Астразенека, і це та вакцина, якою є експерти, яку визнали такою, що її можна використовувати. І все чилі далеко. Тобто, і ну треба дивитися, яка інформація до нас доходить, яка не доходить, я би уникав розмови про те, що краще, тобто Індія чи Китай, от є. Дуже багато правда, Я я можу просто говорити годинами, от і розповідати і, власне в чому різниця вакцин, в чому різниця там і, і, яка політика, тобто чи китайська там чи однодозова вакцинація, чи дводозова. А що краще після дводозової кращий імунітет, після однодозу легше зберігати після тої температура, така після тої така. Це все дрібниці, які ну не повинні нас відволікати від головного. Вакцинація це є єдиний спосіб врятувати і країну і себе. От на сьогодні є ось ця вакцина, котра є. От, і вона запобігає е, захворюванню або ж е, зменшує тяжкість його перебігу. Це єдиний наш порятунок. Ми повинні вакцинуватися. Е, як відбувається в Чилі, до нас часто там чи будь-де в Бразилії, до нас часто долітають е, обривки е, інформації, яка недостовірна. Плюс є дуже часто ми зустрічаємо перекручування наукових статей, наукових е, публікацій, е, неправильне подання в медіа. От, е, і це потворює картинку дуже активно... Дивно і навмисне активно проти вакцинації працює Росія. Як не дивно, і вже чому ж як не дивно на європейських на, на сайтах європейської співдружності офіційні повідомлення про небезпеку російських медіа. Уряд агенція подав як вона називається українською урядового зв'язку Великобританії. Розпочала розслідування російської активності проти вакцинації. Пан Олександр, кілька днів тому здається, два і помнюсь можливо три. Пан Микола Поворозник заявив, що от кияни не світоставляться до нових запроваджених обмежень коронавірусних антикоронавірусних. От і власне через це можливо, і погіршення і жорсткіший локдаун зроблять. От його зробили. Наскільки взагалі це ну от наскільки взагалі логічне його твердження, що це саме люди, от недостатньо недостатньо дотримував приклад соціальної дистанції? Чи Чогось подібного. І саме через це і продовжує розповсюджуватися хвороба. Це схоже на порушення правил дорожнього руху, на порушення правил парковки, на порушення правил якоїсь соціальної взаємодії. Ось в даному випадку на дорозі. Хтось правила порушує, а хтось ні. Хтось перевищує швидкісний режим, хтось ні. Хтось паркується як паркується, От, хтось їде на там платний якийсь підземний паркінг. Тому. А чого ми власне чекали? Чи чи не, не вже ми, ну, ми, ми сподівалися, що от воно відразу все буде от ідеально? І що громадяни, які ось так їздять, як їздять, от що вони будуть вони не не дотримуються одних правил соціального співжиття? Вони будуть дотримуватися правил інших. Тобто ви погоджуєтесь, Але... тобто ви погоджуєтесь, що якщо розповсюджується хвороба, то винні саме жителі, а не хтось інший. Якщо е, громадянин хворий на коронавірус, він це знає і він приходить на вечірку. А е, ви знаєте, мені дуже важко, якби я не не, не любив е, там, чи які б мене не були претензії до урядовців чи до президента, от тут якраз от це це не від не в президенті проблема. От інше питання. Що уряд і що центральна влада комунікаційно агітаційно зробила, щоб цього ставало, щоб такої поведінки громадян було менше? А отут ми бачимо проблеми. Бо коли президент країни рік тому фотографується в кафе, ритому на під час локдауну, фотографується в кафе зі своїми співробітниками без масок, без засобів, тобто без нічого, і в цей же час. Десять поліцейських ловлять якогось там пловця в гідропарку? А е, ці дві картинки, е, вони ну вони ти хочеш, не хочеш, вони громадянина зневірюють. Якщо головний санітарний лікар, тобто людина з медичною освітою каже: Ми закрили в парки, щоб налякати людей. Як ви хочете після цього, щоб громадяни там більш-менш свідомі, тобто які б вони були такі, вже які є? Щоб вони сприймали і далі, тобто, щоб вони спали застереження, які зараз там лунають з брифінгів от, е, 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 уряду, звичайно, вони ставляться до цього скептично, звичайно, з недовірою. Тому в такій поведінці громадян несвідомій є частка провини, тобто є внесок і е, провалів центральної влади щодо комунікації цієї проблеми. До речі, щодо. Правил ми проговорили, а от мені цікаво завершити тему щодо вакцинації. Спостерігаємо деякі навіть гучно кажуть, що програма вакцинації в Україні там вона вже втрачена і так далі. Я не беруся так стверджувати. Я не медик, але по факту маємо лише в Україні на сьогоднішній день двоє людей з України, які повністю пройшли вже дві вакцинації: двох дозову, якщо я не помиляюся, правильно це висловлюється. Тут мені цікаво дізнатися від вас причини на вашу думку. Причини, ну такої не дуже позитив позитивної, не дуже позитивного темпу ритму вакцинації людей, провадження правил, провадження локдаун, трошки із запізненням впроваджуються карантинні обмеження. Попри те, що така ситуація вже достовірно давно. От у мене питання: тут причина у кадровій політиці. Чи це політична воля і немає. Її відсутність. Її, або її відсутність. От з чим ви це пов'язуєте? Е, ну, давайте я ж лікар зараз, то я буду казати такі речі безперечні. І депутат Кюралосу. Києва... Е, е, лікарське депутатство приходить і уходить, а лікар це завжди. От, е, е, якщо немає вакцини. Звісно, немає. от то її немає, тобто будь-який план вакцинації ну з вакциною краще ніж без так, от вакцини не було. Ми отримали вакцину на місяці, місяці пізніше ніж інші країни, і пізніше ніж це навіть обіцялося. Це перше. Друге, очевидно, от що ми воновили вакцину ну, менше ніж могли би, менше ніж потребуємо. Третє. Організація процесу вакцинації, принаймні її початок, був провальний зараз стало краще. Зараз вже є, тобто вже кияни з ризику зараз можуть звертатися в поліклініки, в амбулаторії через сімакарів, зв'язуватися і вакцинуватися. І зараз процес пішов набагато краще. От, але ці всі речі можна було зробити ще в минулого року. От підготуватися, щоб зараз воно щоб йшов щоб швидше. Це не є якась, розумієте, вакцинацію треба сприймати як тунок життя. Відсутність вакцинації або провали в вакцинальній в компанії вакцинації. Це втрата чи його Життя тому це дуже серйозно. Насправді це не просто якась знаєте, для галочки для, для показухи, тобто там суботник провели. Ні, ні, це це питання порятунку життя. Ну і третє, звичайно, це комунікація. Це те про що щойно говорили, і влада повинна адекватно комунікувати і потребу, і небезпеку, і потребу, і порядок вакцинації. Тоді не буде виникати запитання. Тоді кожен знатиме, коли і куди йому треба прийти для отримання вакцини. Ще одна важлива складова: це інформаційна кампанія. Інформаційно, у хорошому сенсі цього слова, годувати, надавати інформацію людям щодо тієї чи іншої проблеми в даному випадку. Коронавірус, в даному випадку, так само і карантинні заходи, правила карантинних заходів. Дуже велика зневіра. Ви один з пунктів навели. Чому саме зневіра? Тому що власного прикладу не було. Він був антиприклад. В даному випадку що не так з інформаційною кампанією. Чому у нас інформація долітає не від медиків, які у цій царині більше тямлять? А від якихось політиків, які політизують це питання, які там наводять свої думки, які є потім вже та пропагують проти вакцинації. Прот, да, пропагують проти вакцинації і так далі. Тобто довіряють більше не лікарям, а довіряють більше популістам. Чому Чому інформаційна кампанія так само провалена? Основне в будь-якій інформаційній кампанії, в будь-якій комунікації урядовій там чи владній, це чесність. Тоді, коли перші особи держави, прем'єр, міністр чи президент маніпулюють або відверто обманюють, це дискредитує. Тобто це унеможливлює подальшу всю нік кампанію, пропаганду, інформаційне насичення, воно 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 стає абсурдним. Тоді, коли ну президент, ви згадаєте рік тому, тобто розповідав про мільйони якихось там масок чи мільйони там чогось, а мільйони тестів які летять. Мільйони тестів, от летять в мрії. Там а їх там немає, їх там тисячі. Ну ми ж це знаємо. Тоді, коли хтось рапортує, там міністр, я не пам'ятаю, хто розповідає про те, що лікарні готові, все лікарні готові, все у нас чудово в лікарнях. Ну ми ж лікарі, уявіть собі, тобто лікарі, медсестри, там санітарки. Ми ж всі знаємо, що не готові. І ми бачимо, ага, ось в брехунці кажуть готові, а в реальному житті не готові. І всі подальші слова, і скільки вони або там про про тестування, ну це ж ми, ми знаємо, що всі ці цифри, які озвучує міністерство на брифінгу, вони е, не відповідають дійсності. Вони дуже побічно відображають стан справ. От бо ці цифри там їхня. Е, Механізм внесення цих цифр в баз даних є такий, що вони там даються з запізненням на два тижні. Для прикладу. Тоді, коли в листопаді, коли я це сам перевіряв, тобто коли в листопадові ці брифінги цифри вносилися там за квітень. Пацієнт э, перехворів на ковід в квітні, а в листопаді він потрапив в статистику. Та саме і зараз трапляється. Тобто, якийсь департамент, хтось внесли більше даних, хтось внесли менше, і ці дані не відповідають дійсності. І ми ж це знаємо. От, відповідно створюється недовіра до, до слів перших осіб держави і, і чого ми тоді хочемо від інформаційної кампанії далі. Ну і не останок у нас на жаль залишається дуже мало часу. Хоча б я про це говорив доволі і, і, і якомога довше про проблеми у вашій фракції. Як взагалі зараз як розвивається цей конфлікт? Я розумію, що ви як представник, вам буде важко знаходити правильні Фінеза. дипломатичні дивіться. слова. Е, дивіться, але да, є партія слуга народу у Верховній Раді абсолютна монобільшість. Тобто є вже не абсолютно, <кхів> вже проблемна монобільшість, проблемна, але вона спочатку була проблемна. Отже, члени партії Під час засідання замовляють проституток, їх ловлять на хабарі, вони співпрацюють з Російською Федерацією та тобто друзями Російської Федерації і отримують санкції Сполучених Штатів. Врешті-решт хтось із депутаток Слуги народу збирається свалити з цієї країни. В цей час фракція депутатів голосу в Київраді от, тримаємо один одного за горло і видряпуємо один одному очі в лапках. От і я активний учасник цього, бо ми сперечаємося через стратегію економічного розвитку Києва. І так у нас була величезна сварка з приводу, тобто, дивіться, відчуйте різницю скандалів. Так, я був не згоден з фракцією щодо голосування за стратегію економічного розвитку Києва. Я моя позиція була через наявність ось цих і ось цих провальних пунктів я голосував, я утримався, тобто я не підтримав Партія і інші члени фракції вважали, що через наявність ось цих і цих хороших моментів ми повинні змиритися з провальними пунктами. Подивіться, тобто, предмет суперечки. Так само в Верховній Раді я можу не знати деталей, але а, ах, конституційний суд, такі повноваження, такі повноваження для розбудови партії на перспективу, партійна дисципліна, тобто чи ну це зовсім інший порядок взагалі конфліктів. Обіцяю вам, тобто зі мною так точно конфлікти будуть всю мою каденцію. От через персональне моє бачення, через мені не байдуже, що буде відбуватися з цим містом. І так я буду гризтися. І якщо е в партії будуть якісь наші розбіжності, якісь проблеми, я буду захищати свою позицію. Врешті-решт, тобто, ну кияни так чи інакше мені довірили е шматочок цієї цієї влади в Київраді, я повинен виправдати цю довіру. Скажіть, будь ласка, чи можна говорити про можливий там розкол у Верховній Раді голосу? Чи не можна, тому що деякі журналісти вже це називають розколом? Я можу бути необізнаний, це можна називати як завгодно. Всі, хто є в голосі сьогодні, я не розумієте, ручатися за когось? Це ще в писанні сказано, тобто цього не робити і. Ну але станом на сьогодні ви не знайдете явного конфлікту явного, явного скандалу у нас подібного до там сусідів голосу у Верховній Раді. Тобто це зовсім інший рівень суперечки. Наскільки він буде глибоко, на, наскільки, тобто, як це буде виходити в медіа, те, що в волосі є принципові люди, люди готові там битися і захищати свої позиції, це факт. А Що ж ви хотіли? Тобто та є 20 особистостей в Верховній Раді, там чи дев'ять особистостей в Київраді. з Чудовим бекграундом з чудовою освітою, і які е, хтось хтось вже має якийсь там послужний список е, боротьби там, чи впровадження якихось реформ. Звичайно, це непроста не проста кампанія. Всі інші політичні сили без винятку е, чи, чи ви хотіли так, щоб от, як сказав е, умовний власник партії, чи це буде олігарх, чи це буде якийсь там політик. Гляньте, є партії, які за навпаки, голосую, абсолютно які, навпаки. які ніколи не мають жодних конфліктів. Вони передбачували, Ми наперед знаємо за за, за який законопроект чи за як за за які рішення вони проголосують. І вони завжди монолітні. Це прекрасна монолітність. Тобто, що їм сказали, так вони і проголосували. Шкода, що ми не встигаємо договорити, бо в мене стільки запитань з цього приводу. Але на сьогодні, на жаль, це все. Ну але ми зможемо ці питання поставити вже наступну радну. Обов'язково, коли Олександр Лічевський, депутат Ради від фракції голос буде у нас з гостях. Дякую вам дуже, що прийшли і удачі вам і здоров'ячки, звісно. Дякую. Отже, я нагадаю, що це була програма Київ Гол. Транслюємось в ефірі телеканалу Київ в ефірі Києва ФЕМ. Та звісно, ви ці ефіри можете переглядати на Ютуб каналі Києва Фем. Тому підписуйтесь, ставте лайки і поширюйте. Діма Білобров, Олег Борисов кажуть вам на все добре. до побачення, почуємо вже завтра, з самого раночку. Отже, так? і обов'язково так обов'язково долучайтесь до наших ефірів. Обов'язково залишайтеся з Києва ФМ з телеканалом Київ. Обов'язково перевіряйте інформацію та дотримуйтесь всіх карантинних обмежень. І нагадаю номер нашого вайбера. На який завжди ви можете писати свої повідомлення 098 009 98 98, Ну або ж телефонувати у студію у прямий ефір 044 33 30 98 дякую, що були разом з нами. Київ Фем. Ми там, де новини міста.